покажи нам всю нашу пуку. Цибуля не випала? Чіполя. Чіполіно. Чіполіно. В общем, купили таку морковку на Юля, твій кофе. Це Саня пошатав би за секунду. Прямо вона аж з молоденькими хвостиками. 99 копійок, полкілограма. Зараз, ну, то не основне, зараз ми покажемо те, що ми... Саме головне, це ось все. Все не клипало. Та-дам! Да. І як вам? Два кусочки колбаски. Кстати, хто-то спрашував, задавав такий вопрос, що таке панчетта і що таке сало. Так от, це подчерьовина, правильно по-нашому? Так. От, а лардо, це просто сало. Так. Ми покупаємо панчетту, ми покупаємо подчерьовину. Так, а тут і оце воно і не продається, ну я його так і не бачила. Ні, є лардо, є. Воно вже солене, але воно стоїть 17 євро за кілограм. У китайців ще шкурою продається, треба ще купити шкурою і наварити холодцю із шкури. Покажи, що ми купили. Так. Зараз у нас піде суперета. Легкі. Лего, так. Це в нас легкі. Ми зараз їх поставимо, проваримо. А це серце. А це серце. Серце. Ні, ну зараз ми повирізаємо йому пленочки, все. І ставимо в кастрюлю, варимо. І потім перемелимо і буде в нас це. Поэтому ми купили перчик. Да, тому що перчика в мене не було. Все, от це вийшло на 18 євро. Грація, рагаці. Да. Легкий рубль 90, а... 80. Рубль 80, так. А это 3,50, да, сердце? Угу. Чи 3,80? 3,50. 3,50, окей. Okay. Ну, а сало по 5,50. Да. Чао, какао. Щоб вас їх... В общем, Слава не признається, але він зробив доповнення своєму рецепту. Угу. Тому що в мене було мало цибулиння лукової шелухи, так він туди ще красичку закинув і... І щасника теж шкурочки. А зараз ми будемо варити наше суперсало. А тут у нас вже варяться суперлегкі. А чому морковку не додали? Все треба контролювати. Все треба контролювати. Так, що ти додав? Перчик. Добавляю по максимуму, тому що я зрозумів, що перець, як перець, і сіль, да, не береться. Береться, ти ще не сахарив, не... Нічого. Я ждав, поки ти перець принесеш. Окей. А ти принесла ще хороші новості. А я таку новість принесла, що це взагалі... Ну, коротше, поки дивимося за Славиними дійствами, я розказую. Пішла я до Луїджіно. Mm-hmm. Він сходив в больницю перевіряти свій кишечник і розказав, що з ним случилось, що в нього випали зуби. Mm-hmm. І що тепер? Так, як у нього прооперірований цей кишечник, ну, йому треба, щоб в нього були здорові зуби. І італіянське государство, оказується, скільки ти ложиш сюди? Я так, звичайні ложечки. Звичайні ложечки, семена укропа. Тепер він йде до свого доктора, ділає запрос на те, що йому безплатно поставлять челюсті. Це, каже, він каже, це займе, звісно, якесь определене час, тому що... Але йому поставлять урдженця. Урдженця – це значить ускорено, тому що це треба срочно. Так що безплатно, срочно, і йому просто повезло. Італія мені подобається з кожним днем все більше і більше. Да. Ти представ, що мені теж на цей счет. Ну, молодці, розумієш? Да. У нього є доход, він пенсіонер, у нього 2000 євро в місяць він заробляє. Тобто в нього 24 тисячі на рік, є його те саме. Але... Ну, в сторону всі, але він прооперірован, у нього нещасний случай, і це йому треба швидко лічити зуби. А, я думала, що то вже все було сало. Та ще є. Ну, да, і шкарлупу можеш викидувати зразу в кастрюльку. Скільки сало? Та оцю всю головку й треба. Я не думаю, що воно все влізе, але я знаю, що все, що влізе. Влізе, ми впихнемо. Ну ні, 4-5 зубчиків. 4-5, окей. Так воно більше часника не бере сало, як і перець. Чи? О, я ж не кидаю його в варку. Я знаю, його ти такого. Його обвалюєш. Я його потім обвалюю, так. Да. Ну, а я би більше додав. Ну, додавляй більше, тобі ж його їсть. І вам що? Дуже. Не збивайте мене, сіль же ж я не кидав. Ні. Так, давай. Це ж Славин знаменитий рецепт.
6? У нас 2 кілограми, так. Да. У нас крупна соль. 6 ложок. 6 ложок солі. В грамах не будемо казати. Я не знаю. Боже, всю сіль мені висипав. Я ж надіюсь, сахара не скільки ти положиш? Ні, я взагалі не знаю, на що в цьому рецепті сахар. Може воно якусь там функцію виконує. Ну. Чайна ложечка? Так, да, мені колись сказали чайну ложечку, я так і сиплю. Ладно, чайну ложечку розрішаю, бо вдома сахара немає. Ну, так, все, семена укропа, зараз воно провариться, дасть свої спеції. Юля. На вкус юшечку не рекомендую пробувати. Ні. Ой, все-таки. Не робіть такого. Я вдома зробила, блін. І що? Та ні, нічого. Ні, до води ж треба просто прикоснутися. Да. Ти, мабуть, палець туди. А засунула. Я палець туди, а, то я... Понятно. Ну його вбать. Давай оці всі штучки сюди. Добровий лист у нас дикий, то я його кидаю 3 листочки. Ні, один. Слава, воно буде зараз воняти. Так? Да? Угу. Одного хватить. Йой, ще й руками витягнули. Конечно. Чим? Чим же? То капець для мене. Ні, мені нравиться на вкус. Супер. Так, ну скільки влізе? Ну давай. Кастрюлька маленька, нам треба 2 кілограми сюди впихнути. Я тоді буду зараз вибирати спочатку. То може 2 рази, ні? Ні, ну ми, якщо що, можемо, Юля, нажарити шкварок. Можемо. На, туди. І, да, додати у потрібку. Можна. Тебе води там просто багато. Ну, нормально, там води. Та я вам скажу, що не що, переживайте. Не переживайте, зараз воно все. Переживете. Все воно туди і поміститься, не? І поміститься воно все, але... Що тут осталося? Да. 4 кости. Оцей, ні, цей піде на шкварочки. Ну, то 3 піде на шкварочки. Все, да. Мама, все. Да, все. Все. В общем, ну тут грам 300, в нас же ж було 2,290. Короче, 2,300. Ну, считай, 2 кілограми ось тут і вариться. Ну, зараз я зважу. Мені трошки. Ну, от, без третього кусочка, от це там було б 2 кілограми. Тобто, виходить, що ну, короче. На 140 грам менше. Ну, практично 2. Може, ми все-таки ще один кусочок сюди зашли? Не треба, мама, воно ще ж має варитися. І саме головне ж його не переварити. Я що кидаю заморожене і варю там, ну хай 20 хвилин, і тоді воно в мене доходить. Я його не витягую до тих пір, поки вода не захолоне. А ця твоя подруга переварила його, і воно... І воно суховате вийшло, так? Да. Так. 15 минут. 15 минут відтоді, як закипить вода. Все. Все, рецепт готов. Лежить часничок. А і укроп будемо вже вийде давати? Ну потім уже, коли воно остане. Да. Я, звісно, це на шкварки, ну от це от... Це одеська намазка на бутерброді. Ну, я не знаю, ми в Закарпатті нам таке все время давали. Це... В общем, перемололи сало. Да, і коли там укропчик, часничок, сілька, перчик, все, на хліб намазуєш. Ну, це у нас піде на зажарочку. До этих, да, до потрібки. Зараз ми перевіримо, скільки у нас тут сальця накопиться. Ні, нормально. Тут я 15 минут засекла. Я б його вже так їла, слышь? Так, такі запахи стоять в хаті, що це взагалі, блін. Аж лісся, да? Так, звісно, пахне. Пахне от усюду. Ні, я дивлюсь, що... Дивись, Слава, буде тут. Жирок? Жирок, так. Да. Буде, буде. Получається, що у нас вийшло іздівательство над нашими желудками, тому що воно так усе пахне, так воно все смачно шкварчить, але ще не готове, да? Що ми вирішили бистренько, бистренько, Слава вже худий, худий, вже живот втягується, до кишок прилип, ну коротше, до спини. Давай став туди, тому що мамка тут макаронів наварила, зараз ми їх розігріємо, хорошо. Ну-ка.
О, так вони ще й гарачененькі получилися. Ну, візьми їх, наверно, ось цю за вуха, за два вуха бери. Вони теж там з цибулькою, з грибочками, з соусом. Це, звісно, не сало. Ну, все одно, дай ложку сало. Будемо насипати. Це буде смачно. А так буде ще вкусніше. Угу. Чуєш, який запах? Да, бомба. От цибульку, цибульку вибирай. І ще й воно з перчиком. Юля, будеш? Давай, чуть-чуть. Так, ти що? Дякую. Смакота. А мені теж ложечку хрена. Ще є там хрен? Так. Да. Мені цибульку, цибульку, цибульку. Та піду ж ти, та я не туди. А. Ми ж не зараз поб'ємося тут. Ладно, я поки шкварки помішаю. Ні, це ж розказувати, це, розумієте, це ж іздівательство. Слава, там ще время не пройшло для сала? Скільки там? А то ми зараз так займемося трапезою, що? Ні, ще 4 хвилини. Окей. То ми там будемо ходити, хай воно хочу. Шкварочки. Боже, шкварок такий. Ми вроді поїли, так? Да? А було б якісь, як ото хтось писав, що там воно гудоване преміксами, шмеміксами. Воно б поняло б на всю хату. Ми б зараз би тікали з хати. Якби б я не робив ті комбікорма, не знав би, о, чим воно пахне. Чим воно пахне, як воно геть балакати починає там. А це прям, ну, запах, ну... Свіжини. Так що, не треба нам ля-ля. Це просто м'ясна порода, з якої багато жиру не витопиться. Слава, ну що, виключаємо? Да. Твою. Мою, да. Хай колони там. 15 минут. Шкварочки. І шкварочки я виключаю. Пішли вже на огород. Все. Продовження слідує. Вони зараз у гарячому дотопляться. Все одно їх потім молотить. А вот это вот мы трошки присолили, и тоже воно вкусно. На медленном огонечке собі доваривается. Товарищи зрители, скажите, пожалуйста. Юля каже, ми хочемо попробувати, поки я купалася. Я говорю, що його пробувати? Сало як сало. Хто не хоче пробувати, оставляйте все тут, я до Нового року його з'їм. До Нового року! До Нового тижня! Перець попав у діс. Не треба чихати на наше сало. Так, у вас щось так багато, а плита маленька. Що, може, ото вже трипуху відвіче? Ну, цвіт, цвіт. Ні, на вкус і цвіт. Да, тут можна... Ти можеш навіть сюди коробочку подвинути, щоб не капати на всю плиту. Все одно ти будеш прибирати щось. А, ну, так, да. Ну, це ж точно. Це ж все одно мені предстоїть. А чесноком, коли ви будете його? Щас, щас. Це саме смак. Це ж добре, що ми перед огородом трошки поїли, так? Тепер треба той. Що, все, це вже все сало? Так. Да. А що його так мало стало? Уварилось. Уварилося? Чи ви вже його уварили? Ні. А ну покажи оте тут трипуху. Смотри, скільки є. Чеснодавку давай. Можно. Не знаю, можно и не жарить. Не, ну если сейчас не готовиться не будет, то краще уже не жарить. Да. Да. Краще потом уже, если, ну, коли вже буде з нього готуватися. Давай, Слава, давай. Моя прелесть. Тут воно є. Сало не твоє. І стоїм же ж заглядуємо, як сороки. Воно ж так пахне. Що від нього оторватися невозможно. Мені ще пристають ті баклажанчики готувати. Не знаю, яким образом. Воно ще як вистигне, воно класно, ну, коли холодно. Естественно. А ще й з тим хлібушком слідувати. Так, Слава? Да. Та взагалі по ділу. Це в мене чесночниця така галімає. Чого, наоборот, да? Нормально. А мені вона ще була сама чистіша, поки її ще не звернув. Так от це ж. А, вона була сама чистіша? А, да. А я ж думаю, що таке, що в ній щось не вистачає. Ясно.
Так, давай вже, давай вже, та ріж, та бігом. На, ось, дивись, убери цю кришку, дай поставити тарелку. Прозрачний, бачиш, про що я казав? Да, ти да. Знімаєш? А, ну. Бачиш, про що я казав? Прозрачний. Якщо б переварили, то воно було б без оцього блістящого. Понятно. Угу. Видно, видно, Слава. А воно вже не гаряче? Гаряче середньо буває. Так. А ну так різане. По-моєму, його можна їсти без хліба, так? Да? По-моєму, теж. Да? По-моєму, я не встигаю його різати. Я маю. Ну, вона ще як то кожен раз. Ні, ну, є різниця в магазинах, так? Да? Тут з жирком прямо аж отлично. І кожен раз, як ми готуємо, воно кожен раз вкусніше. Дивись, не захлібнись. А я люблю шкуринку. Оце. Матір Божа. Ти не любиш. А хрін? Та хрін з ним. Ну і так добре заходить. Ми вже попробували. Легкі, серце. Думали, що з серця треба вирізати, що то нічого. Нічого тут не йде, нічого вирізати не треба. Воно таке, знаєте, якесь і м'ягеньке, і водночас таке м'ясисте. В общем, красота. А легкі, я щось навіть і в мене. Я навіть не думав, що в общем, вони такі можуть бути смачні. Оказується. Давно вже не їли. Давно диви, не. Диви, яке серце. А зараз ми його з цибулькою, да, з цим шкварочками, як переб'ємо. Ні, цибулька тільки оця, що варилася. Ну, що варилася, так, да, яку я не їм. І от ця морковка, що варилася. А, і морковка, яка варилася. Зараз ми його все переб'ємо в тому маминому бешеному апараті. До солі і до перчин. Так, да. І буде нам щастя на вареники, на пиріжки, на все, що хочеш. Запах іде вообще. Да, да. Хорошо, що ми перед цим сало трамбанули. Що ми їли, що радіо слухали. Сало багато не буває. Тим більше від нього ж не поправляється. Йо-майо. Це так вкусно. Майо-майо, собача радость. Це на пирожки, на вареники. На вареники взагалі. Так для яка бадя получилась. Або навіть оці, на ліснички. На ліснички, так. Та, ти що, я руками можна буду їсти? Там можна, я ж вдома. Бомба. А от так от. І варена цибуля його не спортила, так, Слава? Так. Як переколотив, то взагалі прям. Бонджорно, сарела. Тутто бене. Іо, Одесо, Порто, всі. Сало. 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 Ukrainian сало. Манджа? Ukrainian gold label. Снікерс. Банда, що я вам хочу сказати? Гроші, якщо не портять людей, ну принаймні вони їх дуже сильно міняють. Знаєте, що мені це тіло моє малолітнє каже? Слышиш, каже, а ну зганяй-ка мені, каже, коника на мий. Не переживай, каже, гроші є, я, якщо треба, і тобі, каже, заплачу. Поняли? То всю життя я і мив за свої, заправляв, мив, обслужував. Оце вона каже, треба масло ж мені заказати, поміняти. Ви поняли? Подивіться на цю резину. Ні, ну намив, звісно, що все ж намив, натер, все. Кажу, треба ж будеш масло заказувати, закажи. Карандаш чи цей, підкрас свій, краску в смислі, а я кажу, попідкрашую, вже там якось наведу марафет, щоб ж вона, та я, мабуть, кажу, на сервіс зажену, хай мені і по кругу зроблять вже професійно, чуєте? Я кажу, яка різниця? Ну, в мене, звісно, дівчата, зразу до вас вопрос, на що вам парктроніки, якщо ви все одно, поки ось не впретесь, ви ж не зупинитесь, вам все одно, що там пищить, правильно? От. Та вона каже, хай зроблять вже по-людськи. Я кажу, якщо ця машина зараз скоро вже піде по наслідству мамі, мама ж теж її буде коцати, то яка різниця, хто буде її підкрашувати. От. Ну таке. Поприбирав, як то кажуть, панам у хаті, хай вже їздять.